25 січня Україна виходить із посиленого карантину. Відсьогодні будуть діяти обмеження, які були в грудні 2020 року. Це обмеження помаранчевої зони. Знову почали працювати непродовольчі магазини, кафе, ресторани, торгово-розважальні центри, але з карантинними обмеженнями. Про це повідомив Денис Шмигаль на своїй сторінці Facebook. Прем'єр-міністр зазначає, епідеміологи фіксують стабілізацію ситуації з захворюваністю. Але все ж Денис Шмигаль закликає бути пильними та ретельно дотримуватися всіх правил, носити маски, дотримуватися дистанції і не нехтувати дезінфекцією.